Жители Чернигова подсчитывают убытки от вчерашнего урагана. Из-за проливных дождей в городе затопило десятки улиц, в том числе более 60 частных домов. Помочь пострадавшим вызвались нардепы. Лидер радикальной партии Олег Ляшко приехал и осмотрел дома местных жителей, пообещал проконтролировать выплату компенсаций в полном объеме. Все майно, яке людина нажила, все майно знищене. В результаті підтоплення, а підтоплення через те, що незаконно набудували прокурорські, суддівські і інші гаражі. Тобто вони собі гаражі будують, річку блокують, а люди потім все своє життя наживали, за одну секунду знищили. І я зроблю, щоб вони виділили гроші, провели ремонт і компенсували збитки. Із міського бюджету, як треба, звертатимусь до уряду.